Я такого не очікував, серйозно. Це знов лютий треш. Дивіться, що буде далі. Я знов в корку. Я вже тягнуся 22 кілометри 3-ю годину. В'їзд з Німеччини в Бренеро спеціально вчора підтягнув трошки, щоб доїхати. Сьогодні нормально в'їхати. І от знову мене спіткала така от ситуація. Інсбрук, Куфштейн. Просто катастрофа. І я не знаю ще, бо я далі на 22-гу буду їхати. І я не знаю, що мене там далі чекає. Ой, літо, сезон. Зустрічає Італія дощем. І 16 градусів тепла. Добре, коли на фірмах є душики, де можна помитися. Зараз покажу. Собі приїхав, поставив на розвантаження. Машинка розвантажується, а я йду в душик. Якось так. До речі, що саме цікаво, що я приїхав, мені самі запропонували, чи я не хочу сходити в душ. А чого б і ні, правда? Всім добре. 17 годин очікування на завантаженні, 5 годин, щоб знайти собі місце, бо треба стати вже на тижневу паузу. В Німеччині боротьба за кожну хвилину. А поки чекаю, то треба поснідати. Не перемикайся, підпишися на канал, постав лайки, вподобайки. Мене це дуже мотивує. Поїхали. Так, ніби буду вантажитися. Вон там зараз цей червоний Мерседес виїжджає. Тут колега вернувся назад, бо йому забагато завантажили. Зараз Мерседес червоний виїжджає і я заїжджаю вантажитись. Треба швиденько, бо зараз ще треба вилетіти з Голландії і знайти собі місце. От там технології майбутнього наяву. Робот косить траву, бачите? Має собі плантацію і косить травичку. Знаєте, якби мені колись хтось сказав, от я ще праворуч, а потім поверніть праворуч. До того робота чи того дрона, який косить там. Колись дивився ці фільми, де там роботи роблять всяку роботу. Я думав, що така далека фантастика, що такого бути не може. А насправді... Зміняв трасу. В наступну скрęć в право. А насправді це майбутнє, яке вже настало. І в деяких моментах, знаєте, це мене навіть лякає. Це майбутнє, тому що в багатьох аспектах Поверніть праворуч. не то, що роботи там боюсь, що замінять людину чи ще щось, але розвиток штучного інтелекту мене лякає. Я от там не знаю, тіктокові можна вірити, можна не вірити, але кожен має той самий чат GPT, я думаю, вже сьогодні майже кожен, хто має смартфон, то спілкується, напевно, з ним. Через 200 метрів поверніть праворуч. Що саме цікаво, не перебивай, коли старші говорять. За 200 метрів Ще одна, скрęć ви вправо. бачите, що
йому задали питання. Якби ти хотів захопити світ, як би ти то зробив? І знаєте, що він сказав? Він сказав би, що я не робив би то праворуч. відкриту чи ще щось. Я просто зробив би так, щоб людина деградувала. Я робив би так, щоб перетягнути прийняття рішень на свою сторону. О, бачите, яка машинка їде? Гарна. Щоб людина сама не могла прийняти рішення, щоб не Продовжуйте могла рух сама 2 зважитися, кілометри. тільки питала в штучного інтелекту, Скрізь як що робити. вправо. І це реально, лякає. Якщо чесно, це мене лякає. Особисто мене лякає. В'їдь на ровно за 2 кілометри. В кого яка думка, пишіть в коментарях. Дуже цікаво. Мало коментарів. Мало коментарів під відео. Тому і YouTube вважає нецікавим цей контент. Добре, зараз вам трошки Голландії сонячної. Добрий ранок. Походу вже літо закінчується. 22 серпня. Ой, кажу 22 серпня, перепрошую. 21 липня. На вулиці зимно, як не знати що. Стояв я тут в такій промці. У мене вже не хватило часу, але промка прикольна, там можна в туалет сходити. Від цього, від заводу, одним словом, від складу. І в магазин можна сходити. Ну, до речі, я в цій промці стояв, коли знімав перший свій ролик на Ютубі. Я, до речі, отут посилання десь зроблю на нього. І оце я зараз знов майже рік часу я сюди потрапив. Зараз роблю фотографії температури і будемо виїжджати. Як гарно гори просинаються зранку. Туманчик. Свіжість просто неймовірна. Краса. Привіт! Як справи? Що цікавого сьогодні? Нормально в мене справи. А ну розкажи мені, будь ласка, ми от з тобою зараз тут проїжджаємо через Альпи, через перевал Бренеро, Інсбрук. Розкажи мені цікаві факти. Бренерський перевал – це один із найвідоміших і найстаріших альпійських перевалів. Йому понад 2000 років. А ще за часів Римської імперії ним вже користувались як торговим шляхом. Він з'єднує Австрію з Італією, а саме Інсбрук із Північним Тіролем і далі з Больцстану в Італії. До речі, чи сама дорога через Бренер – одна з найвисокогірніших автомагістралей в Європі. Висота перевалу приблизно 1370 метрів над рівнем моря. І оцей автобан А13, яким ти, мабуть, зараз і їдеш, має ще й Бренерський міст. Величезний віадук над долиною, з якого відкриваються просто шалено красиві краєвиди. Інсбрук – то взагалі перлина Тіролю. А назва перекладається як «міст через Ін», бо там річка Ін тече. Місто оточене горами з усіх боків.
І в ньому вже двічі проводили зимові Олімпійські ігри в 64-му і в 76-му роках. А ще там є дуже відомий золотий дах – Goldenes Dach. Це такий еркер з понад 2,5 тисячами позолочених плиток, який побудували ще в 15 столітті. Тобі більше про природу, про дороги чи про якісь приколи з цими місцями розповісти? Ні, давай мені розкажи якісь такі життєві... Вибачте, у мене виникли проблеми. Не зрозуміло, що ви сказали. Давай мені розкажи, будь ласка, якісь такі цікаві факти, про історичні факти, про цю магістраль, про цей торговий шлях, щось в цьому дусі. Добре, слухай. Бреннерський перевал – це один із найдавніших торгових шляхів через Альпи. Ще задовго до римлян ним ходили кельти і ретійці. Але саме за Римської імперії він став офіційною частиною так званої Віа Клаудія Аугуста. Це була важлива римська дорога, яка з'єднувала північ Італії з дунайськими провінціями. У середньовіччі Бреннер знову став надважливим. Ним возили сіль, вино, тканини, спеції, метал, зброю і навіть армії проходили ним на північ або на південь. Імператори священної Римської імперії подорожували саме цим шляхом, коли йшли на коронацію до Риму. Це була як така імператорська траса. Цікаво, що в 19 столітті через Бреннер проклали залізницю – Бреннербан. Це була перша справжня залізнична лінія, яка перетинала Альпи. Побудували її ще з Австро-Угорщини, і вона працює донині. А от автобан А13 і автострада А2 в Італії – це вже витвір сучасності. Їх будували з 60-х років минулого століття. І це справжнє інженерне диво. Тунелі, віадуки, круті підйоми і спуски – все зроблено так, щоб вантажівки, як твоя, могли тягнутися через гори без надмірного стресу. Цей маршрут досі залишається одним із головних транспортних коридорів Європи. Його навіть називають частиною коридору Скандинавія-Середземне море. Хочеш, можу ще копнути глибше, наприклад, розповісти щось про контрабанду чи давні війни на цьому перевалі. А ну, давай, цікаво, повідай щось. Зараз буде смачненьке. Значить так, через те, що Бреннер завжди був ключовим переходом через Альпи, він ідеально підходив не тільки для торгівлі, а й для контрабанди, шпіонажу і навіть для втечі королівських осіб. Наприклад, у середньовіччі, коли були конфлікти між німецькими князями і папою римським, через Бреннер тягнули цілі армії або навпаки тікали звідти як могли. Там реально було як у фільмах. Засідки, напади на торгові каравани, вимагачі лицарі, які грабували під виглядом збору мита. У часи Наполеона цей перевал також грав велику роль. Французи через нього пробиралися в австрійські землі і навпаки. Але от найцікавіше, що під час Другої світової війни через Бреннер Адольф Гітлер їздив на зустріч з Муссоліні декілька разів. Це була стратегічна магістраль між Німеччиною та Італією. А ще в період після війни, у 50-60-ті, коли Італія була бідною, багато людей намагались перетнути Бреннер нелегально, щоб втекти на північ, в Австрію чи далі до Німеччини або Швейцарії. То було майже як сучасні міграційні шляхи, тільки в зворотний бік. І ще така цікава деталь, в певні періоди навіть ченці з монастирів намагались потай перевезти старовинні книги, реліквії, ікони подалі від війни, податків або мародерів. І часто саме через цей перевал, бо він був одним із найвідоміших і найбільш охоронюваних, але й мав купу маленьких лісових стежок для обходу. Заїхав сюди водички набрати на носляху. І от просто-напросто не перестаю дивуватися нашим людям. Ну тут же ж ніхто сюди не прийшов правильно, не насмітив, тільки ж свої тут люди воду набирають питьову, бо тут реально добра вода проходить по всіх нормах. Отак от. А потім починають розказувати, що паркінги брудні, засрані, інфраструктура засрана. Так, шановні, ну то ви ж самі то засираєте, і потім нема що дивуватися, розумієш? Чи буває біля машини, воно навіть не вийде з машини, то що ясно, що воно не вийде з машини.
Бичків купу понакидають. Я колись одному вже робив зауваження. Біля фірми, до речі, стояли. Фірма дозволяє стояти там. Воно приїхало, понакидало бичків кучу, якусь картоплю там варило, ще щось там. То все просто біля машини, воно навіть не відкриваючи двері, а просто через вікно. Воно все по дверях потекло. Ну що тут далі дивуватися? Про що тут далі можна розмовляти? Ну, знаєте, просто вибачте за мій негатив, але показую то, що є. І потім, як там, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Ну, люди добрі, дали вам умови, так будьте добрі, їх підтримуйте. Всім добра. Доброго ранку. І того, що ми маємо? Сьогодні у нас середа. 23 липня. Вчора я вигрузився, лишилося в мене там пару хвилин до кінця роботи. Немає роботи поки що. Ну, попередньо то там є якісь ці повідомлення, але що конкретного нема. У мене зараз їздовий тиждень, маю вже з'їжджати додому. Ніби має бути якесь вино до Польщі, але конкретики немає ніякої. Зараз чекаю 8 години, зараз 7:40. Снідаю. Може щось після 8 виясниться. Експедиція прийде на роботу. Так що якось так. Якось так буду записувати цей з'їздовий тиждень. Що саме цікаво, що ще на вихідні купа заборон, бо ж зараз ті літні заборони, і треба якось так то все скомпонувати, щоб доїхати. Бо мені вже треба ставати на паузу. Дивимося, спостерігаємо, підписуємося на канал. Буде цікаво, я вам обіцяю. Всім добра. Приїхали ми з вами на такий заводик. Будемо грузити вино до Польщі. Молоде вино. Зараз заїжджаю на вагу. І будемо грузитися. Завантажили ми вино з вами. Прямуйте на південний схід, а потім поверніть ліворуч. А забув дещо зробити, забув прицепом пустити, мушу піти глянути. Сам себе перевіряю. Там був такий трошки перепад. Я, щоб не зашкрубнути бампером прицепа, ну, в прицепі бампером по землі, бо йшов підйом доверху, то я опускав, точніше піднімав прицепа трошки, щоб виїхати. Зараз виїжджаємо і їду на базу. Не знаю, рішення ще не прийняли, але можливо буде так, що я загруженим стаю на базу і тоді з понеділка роблю паузу. І тоді з понеділка їду далі до роботи. Може бути і таке. Добре? Особливо
особливо коли спішиш, то починаються от такі от всякі двіжухи. І от вже зараз я не спів виїхати, проїхати 1,5 години, вже тут якийсь корок, вже якийсь випадок. Мені треба доїхати додому. Що там вже сталося цікаво спереду, га? Вечір добрий вже. 22 година. Лишилося в мене ще годинка часу, я вже починаю трошки шукати якісь паркінги. Але що саме цікаво, що вже 2 паркінга я проїхав і місць немає. Квест продовжуємо далі. Їдемо. 22:58. Зараз покажу, як я запаркувався. Тако я запаркувався. На легковому паркінгу став. Маю надію, що я завтра виїду. Все зайнято. Не я один тут стою на тому легковому паркінгу. Все забито в хлам. Просто капець. Добрий ранок. Я вже виспався. Чекаю, коли та пауза вийде, щоб звідси здриснути побистріше з того місця. Ну я ще не один, але вже машин тут лишилося. О. Тут вже нема нікого. За мною то ще такі самі, там по ту сторону вже немає нікого. А тут ще лишилися такі самі, як я, які ставали вже Бог зна коли. Там той словак переді мною став. Я заїхав спочатку сюди на той легковий, потім пішов, подивився, чи я хоч виїду. Той словак до мене каже, виїдеш. Я тут вже, каже, не перший раз так стою. Я кажу, добре. Отакий от сніданок виходить. З тих продуктів, що лишилося. Якийсь салатик зробив, 2 яєчка зварив, канапочки з тунцем. Мені смачного, ну і кава. Мені смачного, що там ще лишилося до кінця паузи. Ще півгодини. Ще якраз поснідаю. Піду води ще наберу. Буду їхати. Закінчилась пауза, буду виїжджати. Зараз тут от зліва можу не виробитися. Зараз попробуємо трошки по-другому виїхати, щоб не рвати ту резину. Більший радіус взяти. Заїхав на роботу, ще документи закриті, бо вчора трошки спішив, то не закрив. Зараз закрию документи, здам і їду вже додому. А ви підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім, що додивилися. Якщо ви дивитесь, значить вам цікаво. Підписуйтесь, це реально мотивує. Ставте лайки. Всім добра!